Кам'янська міська територіальна громада урочисто святково відзначила 30-ту річницю незалежності України та День державного прапора. До вагомих дат приурочили патріотичні, культурні та просвітницькі заходи. 22 серпня у парку імені декабристів разом з державними святами вшанували і хліборобів, влаштувавши свято обжинків під гаслом «30 років разом». Старости сіл та колективи сільських будинків культури організували виставку «Моє село» та підготували святкову концертну програму «Ти у мене одна». Такі фундаментальні для державотворення свята приємно відзначати з розумінням того, що є певні досягнення та здобутки. На найвищому рівні були представлені столи достатку від сіл Лебедівка, Косарі та Юрчиха. Що досягли високого рівня, продемонстрували села Грушківка, Радиванівка, Коханівка. Олів лебедівці багато, щедрі в полях врожаї, працюють дуже завзято, лебедівчани мої. Є молоко і пшениця, техніка є на полях, маю тобою гордитись, лебедівко моя. Кожне село представило свої досягнення. Земля у нас щедра і родюча. Тож столи достатку територіальних громад та виставка творів образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва, що були представлені на них, стали яскравим тому підтвердженням. Кожне село припрошувало оглянути роботи саме їх майстрів та пригощало від душі. Добрий день вам, люди добрі! Раді вас вітати! І запрошуємо вас страви скуштувати! Ми живемо в Косарях, життя процвітає. Тут веселий, працьовитий народ проживає. Так? Добрий в нас господар Бойко. Про це кожен знає. Корівок своїх доглядає, тож молоко має. Столи достатку – це певні презентації. Кожен демонстрував родзинки свого рідного краю. Не можна було не помітити вишивку бісером від жительок Радиванівки та Лузанівки. Зберігають у родинах і реліквії, такі як старовинні вишиті рушники. А також створюють нові сімейні цінності, такі як, наприклад, в'язані іграшки, виготовлені жителькою села Грушківка. Гастрономічне задоволення могли отримати гості свята, почастувавшись дріжджовою випічкою косарських господинь. Спробувати домашню ковбасу від господарів з Лебедівки та з'їсти коханівського сала або спробувати на смак радиванівського меду та крафтового сиру. Під час урочистої частини святкування всіх присутніх зі святом привітав голова Кам'янської міської територіальної громади. Незалежність, свобода – це велика відповідальність. І от сьогодні я розділяю разом з вами відповідальність за те, як ми сьогодні живемо. Не все в нас добре. І ми сьогодні воюємо, і гинемо, гинуть кращі. Це біда. Але це велика плата за ту свободу. І вірю в те, що ми разом з вами, ми всі тут патріоти. І хочу сказати, сьогодні в цьому залі присутні саме перші особи нашого міста, які виборювали цю незалежність. Цим землякам оплесками подякували всі присутні. Також були в урочистій атмосфері вручені відзнаки різного рівня жителям громади, що зараз роблять свій внесок у розбудову краю. Аматорські колективи сільських будинків культури привітали всіх присутніх святковою концертною програмою. Середньо у день державного прапора жителі Кам'янщини зібрались у центрі Кам'янки. Небайдужі жителі громади, патріоти, пройшли урочистою ходою до площі Небесної Сотні. Саме тут було відкрито дошку пошани, присвячену 30-річчю незалежності України. Захід було розпочато оригінальним звучанням державного гімну України у виконанні Кам'янського камерного хору.
слов'янчани, гості нашого міста. Я хочу привітати щиросердечно нас всіх з величезним святом. Святом Дня Державного Прапору і Дня Незалежності. Я сьогодні гордий тим, що отут люди зібралися, патріоти нашого міста, нашої громади. І гордий за кожного тут. Хотів би сказати, що не все у нас вдалося. 30 років незалежності. І хотілося б вже жити по-європейськи. Але ми отримали найцінніше у світі – свободу. Свобода – це величезна відповідальність. Міський голова Володимир Тірон виконав почесну місію вручення грамот місцевим жителям, які занесені на дошку пошани. Кандидатури номінантів подавали старости сіл, тож було обрано 30 достойних представників всіх громад. Під час урочистостей поклали квіти до пам'ятного знаку та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО – героїв нашої країни. На завершення святкового заходу відбулася церемонія освячення та підняття державного прапора України. Право підняти державний прапор України надається тим, хто захищав наш суверенітет та рятував життя нашим військовим – Гудзенку Володимиру Миколайовичу та Чалій Олені Олександрівні.